Емоції, запекла боротьба та багато нервів. У Хмельницькому Поділля приймало Галицькі Карпати. Гра видалася складною, особливо 16-ї хвилини. Саме тоді суддя вилучив гравця суперників. Ми залишились в меншості, тому прийшлося перебудувати нашу гру. Але по ходу гри ми все одно не відходили від свого плану, який ми на гру ставили. Щодо вилучення його, Галицькі Карпати вважають незаслуженим. Гравець їх команди, каже головний наставник, справді образив гравця Поділля. Та образа тягне на жовту, але ніяк не на червону картку. Я вважаю, що слово «чмирь» не заслуговує на слово «расизм». Розумієте? Стояти поруч і почути і сказати, що він сказав «чорний», ну ви мене вибачте. Чекав момента, просто чекав момента. Тому що, да, на емоціях чмир, це жовта карточка, я погоджуюся. Образа спер, ну це не расизм. І за таке червоні не дається. В останньому на поточний рік матчі галичани втратили 3 очки. Тепер, кажуть, у міжсезоння будуть доукомплектовуватися і планують реванш у Подолян. Ми ще попсуємо нерви всім. Ну а Поділлю, в останній грі домашній, я обіцяю, що ми зробимо все. Щоб вони, якщо то буде гра залежати для них, щоб вони не вийшли першу лігу. Поділля ж результатом гри задоволене. Перемога в останньому домашньому матчі, каже головний наставник, цілком заслужена. 3 очки забезпечили їм 2-е місце у турнірній таблиці. Ми, звісно, задоволені самовіддачею футболістів, задоволені результатом, задоволені тим, що ми говорили на установці перед грою, вони намагались виконувати. Звісно, є над чим працювати, були помилки. Без помилок, каже Віталій Костишин, цей матч би не обійшовся. Суперник був досить сильним, і саме він, так би мовити, змушував подолян помилятися. Разом з тим, гра у більшості зіграла команді на руку. Цією перевагою подоляни скористалися і у ворота Галицьких Карпат забили 2 м'ячі. Хлопці молодці, дійсно заслужили за бажання, за терпіння. Їм було десь важко, десь вони помилялися, але молодці, виграли гру. Я їм дуже вдячний. Для Галицьких Карпат гра у Хмельницькому була останньою у поточному році. А ось подоляни ще один матч проведуть. На прийдешні вихідні команда має виїзний поєдинок. Їх чекає київський Рубікон. Тетяна Кукуріка, Богдан Любоченко, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини, ТВ7+.